Hello, my dear students. How are you today? I hope you're fine and you're ready to start our lesson. І так, третя тема, урок п'ятий, сторінки 65, 66, 67 нашого підручника. Почнемо з вірша. So say what the doctor usually does when he visits his patient. Скажи, чим, що робить зазвичай лікар, коли він відвідує свого пацієнта. When I am ill, I go to bed. Коли я хворію, я йду до ліжка. And on the pillow lay my head. І кладу на подушку свою голову. The doctor comes and say, dear me, whatever can the matter be? Лікар до мене приходить і говорить, Боже мій, у чому ж справа? She feels my pulse and sees my tongue. Вона міряє мій пульс і дивиться на мій язик. She tests my heart and then each lung. Вона тестує моє серце, слухає серце, а потім кожну легеню. She asks how old I am and then she takes her paper and her pen. Запитує про мій вік, потім бере папір і ручку. She gives me medicines that taste so bitter that I'm sure it's waste to take them. Вона дає мені ліки, які такі гіркі, що я впевнена, що марнотратством є їх взагалі приймати. But she says, each noon take this and you'll be better soon. Але вона говорить, кожного дня приймай це і тобі дуже скоро стане краще. So what does the doctor usually do when he visits the patient? So, the doctor feels patient's pulse and sees his tongue, tests his heart and each lung. And, of course, the doctor gives some medicines. Також лікар дає якісь ліки. Так, аби пацієнт, звичайно, видужав дуже швидко. Okay, task 2. Read and listen to a part of a lecture. І так, прочитайте, прослухай частину лекції. What must you do to stay healthy? Що ти маєш робити, аби залишатися здоровим? When we are ill, we feel unhappy and sometimes have a high temperature. Коли ми хворіємо, то ми почуваємо себе нещасливими та інколи маємо високу температуру. Very often the cause of illness and disease is dirt. Дуже часто причиною захворювання є бруд. Dirt is full of germs. Бруд повний, наповнений мікробами. They are very, very small, but they are alive. Вони дуже-дуже маленькі, але вони живі. They can get in through our nose and mouth to make us ill. Вони можуть дістатися через нас, через потрапити до нашого тіла, через нас, наш ніс там рот, і зробити так, що ми захворіємо. They can get into our body through our skin too. Вони можуть потрапити до нашого тіла через нашу шкіру також. We must keep our body clean. Ми маємо тримати наше тіло в чистоті. We must wash our hands before meals. Ми маємо чистити руки, мити руки перед прийомом їжі. We must keep our fingernails clean. Ми маємо тримати свої нігті на руках чистими. We must also think of our teeth and clean them twice a day. Також ми маємо думати про наші зуби і чистити їх двічі на день. Germs can make teeth bad. Мікроби можуть також погіршити наші зуби. A toothache is very painful. Зубний біль дуже болючий. That's why we must visit our dentist regularly to be sure that everything is okay with our teeth. Ось чому ми маємо відвідувати нашого стоматолога регулярно, аби переконатися в тому, що з нашими зубами все гаразд. Our body also needs fresh air to breathe. Наше тіло також потребує свіжого повітря, аби подихати ним. We must have plenty of clean air to stay healthy. Ми повинні мати багато чистого повітря, аби залишатися здоровим. We must do sport regularly. Ми маємо займатися регулярно спортом. And we also must keep our home clean. Також ми повинні тримати свій дім у чистоті. Дуже багато в цьому тексті must, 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 must. Тобто як настанова, як правило. Не порада навіть, а як правило. Okay, task 3. Read and choose the correct items to complete the sentences. Необхідно прочитати речення та обрати відповідно правильну відповідь. So when we are ill, we sometimes have a high temperature. Коли ми хворіємо, інколи у нас висока температура.
Very often the cause of illness is dirt. Дуже часто причиною захворювання є бруд. We must clean our teeth twice a day. На даному випадку тут написано clean. Є два варіанти. Clean our teeth або brush our teeth. Ну, в даному тексті у нас clean написано, це не помилка. Отже, clean our teeth twice a day. Чистити зуби двічі на день. Хоча розповсюдженою, звичайно, виразом є розповсюдженим brush. Brush our teeth. We must keep our home clean. We must always keep our home clean. Ми маємо завжди тримати наш будинок у чистоті. Переходимо тепер до Grammar Lab. Граматика. І так, модальні дієслова must і should. Ну, звичайно, їхні варіанти заперечної форми. Must – повинен щось зробити, як правило. Mustn't – не повинен щось зробити, теж як правило. Should – як порада. Тобі варто це робити. Shouldn't – не варто. І так, the modal verbs are a special group of auxiliary verbs. Модальні дієслова – це особлива група допоміжних дієслів. They are different from most other verbs in four ways. Вони відрізняються від різних дієслів і чотирма способами відрізняються. After modals we use infinitives without to. Після модальних дієслів ми використовуємо слово без to. After other verbs we use infinitives with to. Після інших дієслів ми використовуємо інфінітиви з to. Ну або дієслова закінченням ing інколи. Так, далі. Modal verbs have no s on the third person singular. Після he, she, it модальні дієслова не пишуться закінченням s. Ну, наприклад, he plays, ми говоримо, так, в present simple, she plays. Модальне дієслово, на модальне дієслово це правило не діє. He can, he must, he should. Жодних s. We make modal questions and negatives without do. Модальне дієслово, чим воно гарне, що воно може саме поставити заперечення або питання. Наприклад, must винесемо на початок речення, це вже питання, до must додаємо not, і це вже заперечення. Тобто нам жодного допоміжного дієслова більше не потрібно. Modal verbs have no infinitives or ing forms. Instead, we use other verbs. Модальні дієслова не мають форму інфінітива, ну, тобто початкової форми, так дієслова, або закінчення ing. Про це ми будемо говорити трошки пізніше, що це за закінчення. Замість цього ми використовуємо інші дієслова. Отже, модальне дієслово, воно саме по собі яке? Самодостатнє. Воно може саме поставити заперечення. Наприклад, I must clean my teeth every day. You mustn't make noise. Ти не повинен шуміти зараз, так? Воно саме може поставити заперечення і питання. І так, тепер про must. We use the modal verb must when we mean this is necessary. Ми використовуємо модальне дієслово must, коли ми хочемо сказати, що це необхідне, або this is a good idea, це гарна ідея. Наприклад, I must get up early tomorrow. Я повинен піднятися рано завтра. You must visit a dentist twice a year. Ти повинен. Це твоє obligation, так? Відвідувати дантиста, стоматолога двічі на рік. In questions, у питаннях, we use must when we mean. У питаннях ми використовуємо must, коли ми хочемо передати такі питання. Is this really necessary? Чи це справді необхідно? To make questions with must, we must put must before the subject. Аби зробити питання, ми must маємо поставити перед підметом. Тобто, we must. Стверджувальне речення – we must always keep our home clean. Питальне речення – ми must раз і винесли перед словом we. Must we always keep our home clean? Must you sleep 8 hours a day? Чи необхідно для тебе спати 8 годин на день? To make negative sentences – we put not after must. Аби утворити заперечення – додаємо not до must. Must not – разом пишеться mustn't. You mustn't do that. Ти не повинен це робити. Should тепер. Should не такий категоричний, як must. Should – це більше як порада. We use should to talk about a good thing to do. Ми використовуємо should, аби поговорити про те, що це варто зробити. You should be more careful to your health. Тобі варто бути обережнішим зі своїм здоров'ям. You shouldn't drink cold water. Тобі не варто було пити цю холодну воду. You can get a sore throat. Може потім хворіти горло. Should I take these medicines 3 times a day? Чи варто мені приймати ці ліки тричі на тиждень?
Тобто should – це більш як порада, must – це як obligation, повинність, що ти повинен це робити. І так, вправа четверта. Look and say what you must, mustn't or should, shouldn't do to keep fit. Поглянь на ці малюнки, на ці вирази під малюнками, ми їх зараз перекладемо, і скажи, що ти повинен, не повинен робити, і що тобі варто і не варто робити, аби залишатися fit, у формі гарній. І так, you should take part in a sport regularly. Тобі варто брати участь у спорті, у заняттях спортом, так? You mustn't smoke. Ну, це однозначно mustn't. Не повинен палити. You shouldn't go to bed late. Тобі не варто. Так, це може бути як порада. Тобі не варто лягати спати так пізно. You mustn't eat too much. Ти не повинна їсти так багато, так? Це вже точно mustn't. You eat many sweets. Ну, тут може бути заборона, звичайно. You mustn't eat many sweets. Чому mustn't? Тому що if you eat many sweets, you have some problems with your teeth. And that's why you mustn't eat many sweets. You must eat fruit and vegetables. Ти повинен їсти багато фруктів та овочів. To stay healthy, yes? Okay, complete the sentences. Put in should or must. Додай до речень. Відповідно, дієслова should or must. Complete the sentences. І так, I can't leave. I must finish this report today. Я не можу йти. Мені необхідно завершити цю доповідь сьогодні. Отже, це must. Це моє переконання, що я повинна це робити. Мій обов'язок. I take more exercise, but I am too busy. Мені варто більше виконувати вправ якихось, але я занадто зайнята. Should. I should take more exercise. Це порада сама собі. You mustn't smoke. Звичайно, ти не повинен палити. Це 100% заборона. Це як правило. Четверте. What should I do to keep fit? Я запитую пораду. Так, я питаюсь поради. Що я маю робити, аби залишатися у гарній формі? What clothes should I wear? Який одяг варто б мені носити? Put on a jacket, it's cold outside. Одягай куртку, на вулиці холодно. Це я також прошу поради. Поради у людини. When must you consult a doctor? Коли ти повинен пройти консультацію у лікаря? Це, мабуть, вже obligation, тобто це вже обов'язок. Sue needs to lose some weight. Sue має втратити вагу. Скинути вагу. I believe she should exercise more. Я вірю в те, що вона має більше робити вправ різних. Ну, так як порада. The weather is fine today. Сьогодні погода гарна. It's warm enough. Сьогодні достатньо тепло. You put a warm sweater on. Так, ну якщо на вулиці тепло, то, мабуть, тобі не варто, так? You shouldn't put a warm sweater on. Тобі не варто одягати теплий светр. Тобто тут необхідно should в останньому реченні, я так розумію, написати у заперечній формі. Має бути щось на кшталт такого, так? Заперечення тут. І так, ще раз. The weather is fine today. Сьогодні гарна погода, достатньо тепло. Тобто тобі не варто одягати теплого светра. Так, you shouldn't put a warm sweater on. Отже, ще раз. Модальне дієслово must використовується в теперішньому часі для вираження необхідності, обов'язку з точки зору самого мовця або певного правила. Наприклад, I must go now, it's too late. Я повинен піти зараз, вже занадто пізно. You must find a new secretary. Ви повинні знайти нового секретаря. Модальне дієслово should та його синонім ought to, якого ми сьогодні не розглядали, але ви знаєте, що така форма ще є, не змінюють своєї форми та часто використовуються у стверджувальних реченнях, що виражають пораду, певний обов'язок, припущення або очікування мовця, можливість чогось тощо. Наприклад, it's late already, you should go to bed. Вже пізно, тобі слід йти спати. Обов'язок. We should stop him. He is going to commit a crime. Ми повинні зупинити його, він збирається вчинити злочин. У заперечних реченнях з модальним дієсловом should частка not приєднується після модальних дієслів. Так, should not. Такі заперечні речення мають значення поради або вічливої заборони та перекладаються як не слід, не варто, цього не повинно бути. Наприклад, You should not go outside late. Тобі не слід виходити з дому пізно.
Should not разом звучить як shouldn't. Так? Окей, great. Should чи must? Іноді обидва модальні дієслова should та must перекладаються однаково як повинен, зобов'язаний. Однак їх слід розрізняти. Should менш категоричний і він виражає більше пораду або припис. А must – це суровий наказ, вказівка або ж заборона. You should be on time tomorrow. Ти повинен постаратися прийти вчасно завтра. You must be on time tomorrow. Ти повинен прийти вчасно завтра. He shouldn't go out without us. Йому краще не виходити з дому без нас. Тобто це як порада йде. А ось he mustn't go out without us. Йому забороняється виходити з дому без нас. Тобто необхідно дивитися за контекстом. Добре, за контекстом, тому що не буває у нас категоричності в даному випадку. Необхідно дивитися, у якому тексті вжита та чи інша конструкція. Аби правильно обрати, should чи must. Ну, звичайно, якщо ви спілкуєтеся з кимось англомовним, з native speaker, то якщо ви хочете передати йому якусь пораду, звичайно, що ви самосвідомо вже вживаєте should. Так? А must, звичайно, не треба бути таким категоричним, якщо ви спілкуєтеся з іншою людиною у такому friendly tone, так, у товариському тоні. Тому should, я гадаю, you should read this book. Тобі варто почитати цю книгу. Тобто ви радите людині щось. Тому що якщо ви говорите must, то це вже зобов'язання. Ну, звичайно, must же ще має іноді і пораду. Мається на увазі, що ой, це такий чудовий фільм, ти маєш його подивитися, тобі варто його подивитися. You must watch it, you must see it. Тут треба вже дивитися за контекстом, звичайно, вживання цих двох модальних дієслів. That's all for today. На цьому це все. Thank you for your attention. See you next time. Побачимося на наступному уроці 6-му. Goodbye.